Вітаю вас. 11 вересня на календарі. Про найважливіші новини першого дня робочого тижня розкажемо далі у випуску, тож підіб'ємо інформаційну риску понеділка. Захмарні ціни. Чому на ринках стрімко подорожчало м'ясо? Розбитий автошлях. Чому у Кольчині не можуть відремонтувати центральну дорогу? Капремонт даху. Перший результат численних звернень громади. Платформа рестораторів. Лекції, дегустації та майстер-класи у гості. Главосіки. День усікновення голови Івана Хрестителя. Закарпатська свадьба. Як на Міжгірщині чиновники на весіллі гуляли? Святкові змагання. День фізичної культури і спорту. Міхаель Саакашвілі прорвався на територію України. На прикордонному переході Шегені його прихильники зуміли розштовхати українських прикордонників і провести екс-губернатора Одеської області із буферної зони на територію України. Поліція вважала за краще не втручатися у те, що відбувається. На наступному після прориву імпровізованому мітингу Саакашвілі заявив, що його наступний пункт призначення – Львів, де він прийме рішення про подальші дії. Раніше українська влада відмовлялася пропустити на територію країни поїзд «Перемишль Київ», в якому знаходився Саакашвілі із сім'єю і групою підтримки. Після цього позбавлений українського громадянства політик пересів у автобус. На прикордонному переході він пройшов польський прикордонний контроль, але українські прикордонники відмовили йому у в'їзді. Переговори з прикордонниками тривали до рішучого втручання групи прихильників. Президент Петро Порошенко відзначив, що інцидент на прикордонному пункті Шегені, де позбавлений громадянства України Міхеїль Саакашвілі у силовий спосіб перетнув державний кордон, має бути оцінений виключно у правовий спосіб. Про це повідомляється на сайті глави держави. Петро Порошенко нагадав, що 26 липня він видав указ, яким припинив громадянство Саакашвілі на підставі подання Державної міграційної служби, в якому чітко були викладені перевірені факти фальсифікації і надання недостовірної інформації при отриманні ним громадянства. Президент зазначив, що із моменту підписання указу про припинення громадянства пана Саакашвілі ніхто до суду не звертався. Замість цього є скоєний злочин, бо є конституційний принцип недоторканності державного кордону. Це питання національної безпеки держави, зауважив президент. Він також підкреслив, що зараз цією справою мають займатися правоохоронні органи, і вони вже почали діяти. Угорщина готує бойкот Україні на міжнародному рівні та викликає посла НЕПОП. За словами прес-секретаря МЗС Угорщини Тамаша Менцера, сьогодні, 11 вересня, міністр Сіярто мав викликати на килим посла України в Угорщині Любов НЕПОП через нещодавно схвалений закон про освіту. Він має намір особисто їй повідомити, що вважає новий український закон соромом і ганьбою. Попередньо, за розпорядженням Сіярто, на всіх форумах ООН, ОБСЄ та Європейського Союзу Будапешт буде порушувати питання щодо внесення поправок умовну статтю закону України про освіту. Ми були тими, хто найголосніше підтримував запровадження безвізу для українців. Одними із перших ратифікували угоду про асоціацію між ЄС та Україною, відкрили реверс газу через Угорщину. Від нас, українцям, надійшло гуманітарної допомоги на суму 600 мільйонів форентів. За останні 3 роки ми зробили можливим відпочинок та оздоровлення більше 2,5 тисяч українських дітей в Угорщині, сказав міністр МЗС Угорщини. Але наразі готується розпорядження, аби угорські дипломати не підтримували жодної української ініціативи у міжнародних організаціях, а також, щоб Угорщина віднині не підтримувала важливі для України рішення. Нагадаємо, 5 вересня Верховна Рада ухвалила закон про освіту, який започатковує реформу освіти в Україні. Закон, серед іншого, визначає, що мовою освітнього процесу у закладах освіти є виключно державна – українська мова. На Закарпатті 134 тисячі домогосподарств отримують житлові субсидії. Загальна сума невикористаної цьогоріч допомоги на оплату житлово-комунальних послуг закарпатцям складає 123 мільйони гривень, із яких 118 мільйонів – субсидії на газопостачання. Ці кошти повертаються до державного бюджету. Частина невикористаних субсидій залишилася на рахунках у 40 тисяч закарпатців на загальну суму майже 25 мільйонів гривень. Ці кошти монетизують, тобто –
гроші переведуть на особисті рахунки громадян. Середній розмір монетизованої суми до виплати одержувачу за електропостачання становить 135 гривень, за газопостачання – 548 гривень. На Закарпатті зарплати ростуть, безробітних меншає, торгівля розвивається. В управлінні статистики у Закарпатській області оприлюднили дані про найважливіші показники області. Згідно із ними, негативні тенденції зберігаються хіба що у народжуваності, дещо в обсягах сільськогосподарського виробництва та промисловості. Упродовж січня-червня поточного року зменшилося населення на 982 особи. Щодо соціального захисту, загальна сума призначених субсидій на оплату житлово-комунальних послуг у січні-червні становила 75 мільйонів гривень, що на 17% більше, ніж за відповідний період 2016-го. Кількість зареєстрованих безробітних на кінець липня 2017 року склала 5700 осіб, що на 0,1% менше, ніж на кінець червня цього ж року. У червні середня номінальна зарплата одного штатного працівника становила 6803 гривні, що на 10% більше, ніж у травні. Зростають зарплати, зростають постійно і ціни на продукти. Більше ніж 100 гривень за кілограм – і це ціна м'яса. В Україні стрімко зростає вартість свинини, яловичини і курятини. Однак в уряді пообіцяли зниження ціни найближчим часом. Та що кажуть закарпатці? Як виживають? Чому ціни зросли, на думку самих продавців? Відповіді на питання з'ясовували мої колеги. Невгамовна інфляція в Україні. Рекорди по цінам цьогоріч побили сирі продукти харчування, такі як молоко, сири, овочі. Однак вперше в історії України м'ясо перевищило позначку 100 гривень. Однак ціни на м'ясо шаленими темпами рости не перестають. Жителі Ужгорода кажуть, вартість почала зростати з початком літа. Однак і інші продукти, кажуть, здорожчали суттєво. А хто його знає, скажіть мені, що подорожчало? Вони дорожають кожним днем. А чому дорожають? Що у нас зарплати такі, як за границею? Вони все за границею живуть. Так треба піти за границею, посмотрети, які люди отримують там зарплати, пенсії, а потім вже піднімати тут. Ціни взагалі страшні. Одним словом, страшні на все. А що найбільше здорожчало? Ну так все здорожчало. І м'ясо, і ну все абсолютно. Дорожчати почало. Дорожчати почало. Наскільки зросло? Набагато. Все здорожчало. Не тільки м'ясо, молоко, яйця, всі продукти, навіть овочі і фрукти. І ті здорожчали. Від 150 до 106 гривень на менше кілограм свинини. Ребра більше 90 гривень, і це в супермаркетах, де ціни переважно нижчі. Окрім свинини, здорожчала і яловичина. Так, за кілограм просять від 108 гривень. Курятина у супермаркетах, наприклад, стегна коштують від 65 гривень, а грудинка вже вартує 96 гривень. Продавці кажуть, суттєве збільшення вартості м'яса через африканську чуму в області. Ціни виросли. Виросли на 20%. Було 80 гривень, стало 100-110 гривень. Зараз проблема з чумою. Ви знаєте, яка там, ну, кругу в області нас карантинно об'явили. Прогнози не нижчі ціни точно не буде. Закупівельні ціни на свинину в живій вазі щотижня зростають у середньому на 3%. З початку поточного місяця цей показник зріс до 2 гривень за кілограм. Ще одна причина – і зростання світових цін на м'ясо, а також курсові коливання. Однак ужгородець пан Володимир вбачає в стабільному зростанні цін приховану мету. Ну, моя та пенсія вдвоє більша, ніж мінімальна, тому я м'ясо іноді їм. А от в відношенні тих, у кого вона така, з ким я її порівняв, дистрофія, цинга. Це відомо, чим все кончиться. Красиво придумано для того, щоб пенсіонерів стало менше і народу поменше. Адекватно. Так що геноцид. Якщо вірити прогнозам експертів, нинішнє здорожчання не межа, адже не за горами і опалювальний сезон. Однак у пресі вже з'явилися і обіцянки чиновників, що найближчими тижнями ціни на м'ясну продукцію в Україні знизяться. Адже Україна є серйозним експортом м'ясної продукції. Завдання на 2018 рік – почати нарощувати в країні потужності тваринницького комплексу птахівництва. Зокрема, про це заявив прем'єр. Така інформація з'явилася минулої п'ятниці, тож варто сподіватися, що ціни таки нормалізуються. Однак вже не за горами і традиційне сезонне зниження цін, яке в основному починається ближче до кінця вересня. Москаль звільнив начальника управління культури Закарпатської ОДА Вікторію Фролову. Про це повідомляє видання «Закарпаття онлайн» з посиланням на джерела у Закарпатській ОДА. Наразі управлінням у статусі виконуючого обов'язки начальника керує дотеперішній заступник начальника Іван Канюка.
На підтвердження цієї інформації посада начальника управління культури Закарпатської ОДА на офіційному сайті облдержадміністрації зазначена як вакантна. Про причини такого рішення розкажемо вже згодом. Чоловік, який намагався дати хабар закарпатському митнику, перебуває у СІЗО. Житель Чернівецької області давав 110 доларів США за таємне переміщення бурштину та інших предметів через пункт пропуску Малі Селменці. Головний державний інспектор закарпатської митниці ДФС відмовився від хабара та повідомив про це керівництво і управління внутрішньої безпеки закарпатської митниці. Ті, у свою чергу, разом із слідчими Нацполіції та за процесуального керівництва прокуратури, чоловіка затримали. Йому повідомили про підозру. Наразі він перебуває у слідчому ізоляторі. Варто підкреслити, митник відмовився від хабара у сумі 110 доларів США. В той час, як його колег та прикордонників зазвичай, якщо і затримують на гарячому, то тільки при одержанні неправомірної вигоди у десятки, а то й сотні разів більше. Оголошено про підозру та обрано запобіжні заходи фігурантам корупційних скандалів. Зокрема, головному державному інспектору управління Державної архітектурно-будівельної інспекції в області, а також посереднику, який займався розробкою проектної документації, затриманому при одержанні чергової частини неправомірної вигоди у сумі 3700 доларів США. Обом фігурантам справи обрали запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою із визначенням суми грошової застави. Так, головному державному інспектору управління ДАБІ визначено суму застави 114 тисяч гривень, а посереднику – 54 тисячі гривень. Стосовно затриманого при одержанні 50 тисяч гривень неправомірної вигоди начальника відділу ПАТ «Закарпатгаз», який вимагав та одержав вказану суму за погодження на підключенні до газифікації приватного будинку, прокуратура обрала запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із визначенням суми грошової застави у 81 тисячу гривень. У селищі Кольчино Мукачівського району люди скаржаться на центральну дорогу, вулицю Латорочну. Асфальт там вкритий суцільними ямами. Місцеві кажуть, такими шляхами не тільки небезпечно їздити, але й ходити. Попри численні звернення до селищної ради, ситуація не змінюється. По розбитих дорогах їздив її Євгеній Пасічник, який продовжить тему далі. Жителі Кольчина скаржаться на дорожнє покриття. Тут воно вкрите суцільними ямами. Кажуть, попри численні звернення до селищної ради, результату ніякого немає. Ями та вибоїни на дорожньому покритті – така ситуація у селищі Кольчино Мукачівського району на вулиці Латуречній. Вже не перший рік ця ділянка потребує ремонту. Потік автомобілів великий, ремонт не робили близько двох або трьох навіть років. Дорога руйнується, як бачите самі, великі ями. Постійна пиль. У селищній раді якось відмовилися від таких суттєвих коментарів. Депутат нашої вулиці сказав, що теж якось чекайте, буде ремонтно, коли непонятно. Ну і так чекаємо з року на рік. Час від часу люди підсипали та латали дорогу своїми силами, але вже набридло. Сподіваються, що все ж таки найближчим часом її відремонтують. Немало коштів доводиться водіям викладати зі своїх гаманців після поїздок такими шляхами. Ту машину вже тільки побило, що страшно її тіло. Жінка їхала із Львова, дві колеса зразу. Люди такі гроші платять за все, за бензин, що казали, що будуть то, щось думати. Ай, то шкода, грош ціна. Тут вже автобуси все розбивають, машину все розбивають, не конечне поняття, яка вони є у чоловіка, що вони далі думають з цим робити. Тут вже як зима буде, то зима буде, що будуть ліпити, оп'ять, так глину вже не суплють у ту яму. Ця дорога районного значення, тож у Мукачівській РДА кажуть, дорогу відремонтують. Вулиця Латорочна є в тому переліку, яка буде відремонтована. Наразі закінчують виробляти проєктну кошторисну документацію. Як тільки вона буде готова, за місяць часу, на жаль, є бюрократичні перепони, тому отримують на руки проєктну кошторисну документацію. Наступний крок – це оголошення тендеру. За місяць часу проведуть тендер і зроблять цю вулицю. Варто сподіватися, що вже незабаром дорога у Кольчині буде відремонтована.
Дах на дитсадку у селі Крива на Тячівщині нарешті замінюють. Чимало звернень до чиновників різних рівнів роками не давали результатів. І от, за рахунок субвенції, яку на Тячівщині отримали за сприяння народного депутата Василя Петьовки, покрівлю ДНЗ капітально ремонтують. Що вже зроблено та коли планують закінчити роботи, знає Ірина Кубальчук. Дах садочку у селі Крива, який зведений ще у 1989 році, останні 10 років потребує капітального ремонту. Зараз виховується 105 діточок і 25 дітей в короткотривалій групі. Це при школі 1-3 ступеня, при Кривській школі, тому що у нас недостатньо приміщення для короткотривалої групи. 105 вихованців садочку та ще 25 дітей групи короткотривалого перебування разом із колективом ДНЗ роками відвідували приміщення, у яких навчатись було некомфортно. Другий поверх всюди практично протікало. Ми як могли, так залатували частково, як могли своїми силами, але це не спасало ситуацію. Останні 8 років куди тільки не зверталася очільниця садочку, аби відремонтували дах, та безрезультатно. І лише цього року за сприяння народного депутата Василя Петьовки вдалося вирішити проблему. Кошторисна вартість 543 тисячі. З них 460 тисяч виділені з державної субвенції за сприянням народного депутата Петьовки Василя Васильовича, 83 тисячі з місцевого бюджету. Наразі тривають підготовчі роботи і вже за кілька днів бригада почне розбирати старий шифер. Будуть замінюватися балки, стропила і потім буде повністю ремонт криші. Криші старий. Шифер буде, як обично, мінятися, буде обрешотка там ставитися, покриття буде металопрофіль, от там у нас якраз привезений. За сприятливих погодних умов планують до кінця вересня закінчити капітальний ремонт даху. У центральній частині Мукачева до оселі жінки заповзла змія. Плазуна у помешканні помітила 3-річна дівчинка. Інцидент стався 10 вересня на вулиці Валенберга, що у центральній частині Мукачева. Звідки плазун взявся у помешканні, жінка не розуміє. Змію вона зловила за допомогою банки та випустила біля річки. На Закарпатті з 10 вересня увійшла у силу заборона на вилов риби. Щороку в осінньо-зимовий період у річках та притоках передгірських та гірських районів Закарпаття відбувається нерест стрункової форелі для посилення охорони водних біоресурсів. Заборона на лов риби триватиме до 10 січня 2018 року. Протягом цього періоду дозволено здійснення любительського рибальства однією поплавкою або донною вудкою із одним гачком із спінінгом із берега на річках Теребля, Тересва, на ставках, озерах, водосховищах та старорічях. У Хості відбувся захід, який набув розголосу не тільки на Закарпатті. Платформа рестораторів, що вперше відбувалася у краї, зібрала більше 80 учасників, серед них 9 спікерів міжнародного рівня. Формат заходу включав лекції, дегустації, майстер-класи та панельну дискусію. Кожен почув чимало реальних кейсів, надихаючих історій та корисних інсайтів. Проходила платформа 2 дні. Про день другий сьогодні у сюжеті далі. Другий день платформи рестораторів не менш насичений та продуктивний. А розпочався він з того, що учасники розмірковували, як, коли і навіщо робити із Закарпаття бренд. Правдиво – це дуже, дуже важливо. Далі – красиво. Навіть бездорожжя може бути красивим. Да? Понимаєте? Тобто красивим, але, опять же, не приукрашеним. Тетяна Жданова – директор консалтингового агентства. Відома проектами брендингу міст, галузевими та національними форсайтами. Спікер TEDx. Детально розповіла, як зробити з регіону якісний бренд та успішно його просувати. Вона – керівник робочої групи проекту «Туристичний бренд України», поділилася власним досвідом із цього питання. Очень интересные даже лично для меня спикеры, что бывает практически никогда не бывает. А обычно спикер выступает и не слушает остальных, а тут мне хотелось услышать всех. Это было очень интересно. И с удовольствием приеду в следующий раз, если буду приглашена. Еще больше полюбила Закарпаття, считаю его самым перспективным регионом Украины. Не обійшлося другого дня і без майстер-класу. Цього разу з приготування страв із локальних продуктів.
Дмитро Руденко, шеф-кухар відомого київського закладу, не лише розповів про закулісся кухонної справи, а й продемонстрував приготування страви, яка здатна підкорити будь-якого гурмана. Цікаво й те, що усі продукти обрали виключно із Закарпатського краю. Опісля знову перейшли до конференц-залу, де пройшли 7 кругів локального маркетингу. Спікер Ірина Авруцька – маркетолог, засновник консалтингової компанії та автор бестселеру «Битва за гостя». Саме вона озвучила цю тему і наголосила, як вчинити так, аби було мінімум затрат і максимум віддачі. Посадили плюшевих медведів на балкон нашого з максимум ресторану «Фестотека». Люди просто обалділи. Це дійсно, люди люблять такі штуки, люди люблять великі, взрослі, люблять ігрушки. Відтак Ірина висвітлила найважливіші аспекти формування успішного бренду та особливості побудови маркетингових стратегій у ресторанному бізнесі. Усі почули від неї практичні поради щодо стратегічного планування, потенціалу ринків та прогнозування різних сценаріїв розвитку бізнесу. Далі відбулася презентація одного із титульних партнерів платформи і насамкінець виступив відомий столичний ресторатор Максим Храмов. Його тема – ресторан – це маленький театр. Як грати, щоб не закінчити вішаком? Доніс він цю тему загалу через сексуальність. Насправді, сексуальність є одним з рушійних сил прийняття рішень і отримання задоволення. А люди, коли обирають місце, де вони хочуть провести час, або для обіду, або для вечері, або для сніданку, не має значення, для них є дуже багато факторів, за якими вони обирають цей заклад. І це не обов'язково тільки якість їжі, чи цінова політика, чи ще щось. Це цілий комплекс емоційних факторів, які одним словом можна пояснити, власне, як сексуальність. Представили цього спікера як людину зі сміливими ідеями та переконливими судженнями. Адже він один із тих, хто довів – жодна криза не зробить цей бізнес менш інвестиційно привабливим. Завершилось дійство підведенням підсумків та врученням сертифікатів учасникам. Для Закарпаття рахується дуже велика подія, коли ресторатори, шеф-кухарі, адміністратори, управлінці зібралися під однією кришею і почали спілкування, якого у нас його не вистачає. Усі насправді під враженням, тому більшість уже хочуть продовження, а поки іменний торт, шампанське та купа позитивних емоцій. Народ задоволений, учасники задоволені, спікери задоволені, партнери задоволені, я задоволений. На початку ще, коли тільки формувалася ідея, вона здавалась божевільною, але зараз ми вже бачимо, що нічого нереального нема. Мене емоції зашкалюють, я дуже довольна, довольна результатом, дуже довольна, що є. У мене була можливість познайомитися з такими спікерами, з такими, скажімо так, навіть учасниками, які приїхали к нам на платформу. Огромне спасибо організаторам, команді MyProfi, вони себе показали найкращої професіональної стороні. Спасибо большое всем, своим участникам и до новых встреч. Сьогодні християни Східного обряду відзначають день усикновення голови Івана Хрестителя, пісного Івана або ж Главосіки. Цього дня дотримуються суворого посту. У всіх церквах проходять божественні літургії і згадують всіх, хто постраждав за правду. Детальніше про цей день розкаже Яна Шершун. 11 вересня православні та греко-католики вшановують пам'ять про усікновення чесної голови Іоанна Хрестителя, прозваного предтечею. Сьогодні з сумом згадують всіх тих, хто постраждав за правду. В Євангелії від Марка детально розповідається про страшну мученицьку смерть Івана Предтечі, попередника Ісуса Христа. Цар Ірод, тодішній правитель Галілеї, одружився з дружиною свого брата Пилипа. Іван Предтеча відверто говорив йому, що він здійснив ганебний вчинок. Ці докори не дуже подобалися Іроду, а тим більше Іродіаді, колишній дружині Пилипа, яка хотіла вбити Іоанна. Уявіть собі, якщо б дочка, маючи десь примерно від 12 до 14 років, яка що танцювала танець живота, це танець сходу, розпусний танець, це б їй ще було запростило. Але коли вона, маючи розум, не виконуючи Божу волю, не слухаючи Господа, вона прийшла до своєї матері і каже: «Мамо, що просити? Цар каже, проси, що хочеш, п'яний, всі моменти ти маєш». І оця прихована злоба виявляється. Проси голову Івана Предтечі. Ірод не відмовив Соломеї, і чесну голову Івана Хрестителя було подано їй на блюді. Так мученицькою смертю загинув сподвижник Христа. А вчинок Іродіади по сьогодні у християнській традиції вважається прикладом прихованої злоби, яка може наробити великої біди.
нашому житті є так часто, що ми, знаєте, через емоційний зв'язок до рідних, близьких, до друзів, ми часто робимо так, що прив'язуємося до них. І вони кажуть неправду, зло, роблять гріх. Ми підтримуємо їх. Вони наші рідні, все мама так каже, все тато так каже. Кілько такого раз є. Ми на гріх робимо інший гріх. Но ми мусимо зрозуміти, що коли в першу чергу ми маємо слухати Господа, а батьків шанувати. В народі побутує думка, що на усікновенні голови Івана Хрестителя не можна їсти круглі овочі, фрукти, яблука, картоплю, бо вони нагадують голову Івана Предтечі, а також кавуни, помідори, які символізують кров святого. Не можна їсти й будь-що на блюді. На ньому лежала голова Івана Предтечі. У цей день не варять борщ, люди не беруть у руки нічого гострого. Закарпатські чиновники фестивалили на весіллі. На Міжгірщині у селі Колочава відбувся другий обласний етнофестиваль «Закарпатська свальба». Поринули у традиції цього свята сотні присутніх гостей з усього краю, а також і наші журналісти, враження яких почуєте уже за мить. Якщо ви хотіли побачити та навіть стати частинкою справжньої закарпатської свальби з дотриманням усіх місцевих традицій, які передавались з покоління в покоління, то обласний етнофестиваль «Закарпатська свальба» – саме те місце. Поміж мальовничих гір села Колочава захід відбувся вже вдруге. Як годиться на всіх весіллях, головними дійовими особами стали наречені, як і минулого року молода пара не актори, а справжні наречений та наречена, весілля яких повинно відбутись через декілька місяців. Як розповідає наречений, або ж як говорять на Закарпатті молодий, разом із своєю коханою вирішили таким чином підтримати фестиваль. Своє ж весілля планують відіграти майже так само, трохи додавши сучасних традицій. Треба ж підтримувати старі традиції от в такому плані. Ну, а познайомились 5 років назад, свадьба буде у листопаді місяці у нас. Закарпатська свальба – це велике театральне дійство, в якому задіяні безліч дійових осіб. Молодята, їх батьки, свідки, староста, гості. Аби дізнатись, хто є хто, потрібно тільки звернути увагу на їх святкове вбрання, розповідає закарпатський краєзнавець Василь Коцан. Що ж до сценарію свальби, то тут використовують декілька важливих обрядових елементів. На довге щасливе життя, доброї дороги, Божої благодаті. Відвідувачі матимуть змогу бачити такі традиційні елементи закарпатського весілля, як благословіння батьків молодих, як у нього, так і в неї вдома, традиційне вінкоплетіння, обряди, пов'язані із весільним хлібом, так званим караваєм, як його закосичували, перемотували нитками і так далі. Безпосередньо зустріч самих молодих, коли молодий їде за молодою, і потім у молодої відбувається викуп нареченої, там є свої певні обрядодійства, які повинен молодий пройти перед тим, коли він уже добереться, так би мовити, в лапках до своєї судженої. Забравши з рідної хати села Німецька Мокра Тячівського району свою суджену, по дорозі до весільних гулянь наречених разом із гостями декілька разів зупиняють, перегороджуючи їм шлях. Це відображення ще одного старого звичаю закарпатської свальби. Какую деревню? Откуда ви взяли? Бумаги, паспорт, де? Нам у Колочаву, нам треба на свадьбу. Ребята, ви знаєте, куди ви йдете? Бумаги, я спрашиваю, які? Какая приписка должна быть сегодня? Мужичок! Закінчується свальба святковим бенкетом. В супроводі пісень троїстих музикантів, наречені та гості веселяться, а староста розважає присутніх та бажає новоспаченій парі всіляких гараздів. Кульмінацією ж цьогорічного свята стало вручення каменю кохання тому району, в якому, за підрахунками головного управління юстиції, відбулось найменше розлучень та найбільше укладених шлюбів. Ним виявився Тячівський район. Щорічно в середині вересня в Україні відзначають День фізичної культури і спорту. Із цієї нагоди понад 10 шкільних команд Мукачівщини зібралися разом, щоб відзначити цю дату святковим змаганням. Боролися за першість юнаки у різних видах спорту. Та найбільша напруга була під час футбольних баталій. Адже переможці отримували приз, про який, кажуть, раніше вони могли тільки мріяти. Про що саме йде мова, розкаже Світлана Бубуська.
Справжнє спортивне свято до Дня фізичної культури цими вихідними відзначили на стадіоні села Лаловищина Мукачівщині. Сотні школярів, тренерів, посадовців району та просто любителів здорового способу життя зібралися разом, щоб позмагатися в улюблених видах спорту. Розпочали захід з урочистого підняття прапору України під виконання державного гімну. Школярі розповідають, займалися впродовж усього року, не пропускаючи жодного тренування. Тож в своїх силах впевнені на 100%. Однак приз, який сьогодні отримають переможці, змушує хвилюватись, як ніколи. А чекають на них футбольні м'ячі з автографами всіх гравців ФК «Шахтар». Для спортивних змагань, особливо з футболу, повинна бути мотивація. Тому, що ми приготували? Ми домовились з такою футбольною командою, якщо ви знаєте, Донецький «Шахтар». І вони поставили автографи на м'ячах футбольних. Вся команда. Приблизно з 11 років. Волейбол, айкідо. Ну, готувався майже все літо. Ходив на тренування. Ми ходили на тренування почти кожен тиждень. Я граю лише 3 роки, але почаю, бо це моя любима гра. Відбувся і традиційний матч між командами Мукачівської РДА та сільських гулів. На цей раз спортивна фортуна була на боці працівників Мукачівської РДА, які впевнено перемогли суперника з рахунком 3-1. Я грав у футбол до 9-10 класу. Потім, а зараз сказав жінці так, значить, третій дитині виповнюється 4 роки, я починаю футбол, волейбол, теніс і вже років 3 так нормально. Голова Мукачівської районної ради каже, Кубок Мукачівського району не просто спортивний захід, це змагання, що підводить підсумок цілого сезону. Тож відзнаки підготували не тільки для школярів, а для кожного, хто зробив свій внесок в розвиток спортивного життя краю. Щоб запропонувати молоді старатися більше займатися цим спортом, тому що важко, звичайно, що важко, що мало таких є стадіонів. І тому сьогодні буде вручатися і грамоти тим людям, які заслужили, які підтримують молодь, спорт. Голова Мукачівської РДА розповідає, сам в дитинстві неодноразово ставав призером різних спортивних змагань. Тому добре розуміє, наскільки сьогодні для дітей важлива підтримка. Я займався легкою атлетикою, я призер всесоюзних змагань зі спринту, 2-е місце зайняв. Якийсь час займався карате, але то вже таке. Мені б дуже хотілося, щоб дійсно в нас було набагато більше таких саме змагань. Відтак, кожного гравця команд було нагороджено грамотою та медаллю. Подяку було висловлено й арбітрам матчу, тренерам та президентам клубів. Випуск головних новин Закарпаття добіг кінця. На сьогодні у мене все. І вже завтра у програмі «Час» розкажемо про таке. Чума свиней. Епідемія прогресує. Ухвалені рішення. Сесія Ужгородської міської ради. На цьому ставимо крапку. Всім вдалого відпочинку. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!